сенсово оголосив голодування на знак солідарності з політв'язнями в Росії. Спалах кору в західних регіонах, про що не кажуть офіційні джерела. Кім Чен Ын обурений, Пхеньян розлютили спільні маневри Південної Кореї і США. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олексій Фадєєв. Добрий день. Отже, Олег Сенцов оголосив безстрокове голодування. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, який відвідував політв'язня в колонії «Білий ведмідь» у Ямало-Ненецькому окрузі Росії, Сенцов готовий померти, якщо його вимогу не буде виконано. Єдиною умовою припинення голодування є звільнення всіх українських політв'язнів, які перебувають на території РФ. «Разом та до кінця. Слава Україні!» – написав бранець у записці. Захисники не відкидають, що до нього можуть застосувати примусове годування та психіатричне обстеження. Зараз Сенцова перевели в одиночну камеру. І, нагадаю, російські силовики затримали його разом з Олександром Кольченком у травні 2014 року за сфабрикованою справою про начебто підготовку терактів в окупованому Криму. Режисерові присудили 20 років колонії суворого режиму. Фігуранти справи Сенцова стали першими жертвами окупаційного режиму. Їхнє затримання – це публічна демонстрація того, що загрожує жителям анексованого півострова за проукраїнські погляди. Один український боєць загинув на сході країни минулої доби, ще двох поранено. Російські найманці обстрілювали армійців 45 разів, застосовували важку зброю. Бої тривали на всіх напрямах. В районі Мар'їнки під Донецьком українські військовики провели рейд у тил ворога. Усе минуло успішно, бійці захопили 3 ворожі міномети. Сьогодні окупанти вже другий за тиждень зірвали розведення сил та засобів в районі Станиці Луганської. Близько 6 ранку вдарили по позиціях наших військових із гранатометів та кулеметів, так повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Війна на сході країни – це не громадянський конфлікт, а наслідок російської агресії. Про це заявив спецпредставник Держдепу США по Україні Курт Волкер під час візиту на Донеччину. За його словами, Кремль безпосередньо керує збройними силами у регіоні, а також контролює окуповані території. Волкер укотре зазначив, Москва має погодитися на розміщення миротворців ООН на українсько-російському кордоні. Це сприяло б виконанню Мінських угод. Дипломат також запевнив, що Сполучені Штати і далі впроваджуватимуть санкції проти РФ. 300 мільйонів гривень виділив уряд для придбання житла сім'ям загиблих і поранених на сході країни бійців. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні Кабміну. Урядовці обіцяють збільшити фінансування цього проєкту, якщо економічна ситуація покращиться. На ці цілі Міністерство соціальної політики направляє 300 мільйонів, буде придбано 327 квартир, і це наш обов'язок. Звісно, я би хотів, щоб ми це робили в більших обсягах, але це буде можливо тоді, коли ми зможемо достатньо серйозно збільшити інвестиції в країну. Затриманого напередодні керівника РІА «Новості Україна» Кирила Вишинського етапують до Херсона. Упродовж 72 годин йому мають обрати запобіжний захід. Справу веде прокуратура Автономної Республіки Крим. Вишинського підозрюють у державній зраді, зокрема у підтримці терористичних республік Донбасу. Під час обшуків в його будинку силовики знайшли російський паспорт та нагороди. А після перевірки інтернет-ресурсу РІА «Новості Україна» заявили, що інформація розміщена на ньому містить заклики, спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України, державній та інформаційній безпеці. В Україні нові випадки захворювання на кір. У селі Чорна Тиса на Закарпатті занедужали майже півсотні дітей. Це офіційні дані лікарів, натомість жителі запевняють, хворих значно більше. Ситуацію на місці перевіряли мої колеги. У школі села Чорна Тиса кожен день починається з обходу. Директор підраховує, скільки учнів не прийшли на заняття. У 2 А з 23 дітей немає 17. В школі 6 учнів. Це вже другий тиждень йде так. Більше 2 тижнів вже, третій майже. Директор школи розповідає, хворіти діти почали зразу ж після травневих свят. Тоді не дорахувалося більше 200 учнів, це майже півшколи. Хвороба зупинилася на початковій ланці, дійшла до 5 класу. У старших класах ми поки що не констатуємо хворобу.
У всіх хворих однакові симптоми – температура, слабкість, нежить. Перші ознаки дуже схожі на ГРВІ, кажуть медики. Те, що це кір, розпізнали не відразу. Наразі зафіксовано близько 50 випадків цього захворювання. Але місцеві жителі запевняють – підхопили інфекцію значно більше. Медицина хотіла приховати цей факт. Наше районне начальство, обласне начальство, що є такий спалах кіру. Ближаться канікули, думали, що воно так пройде і ніхто не буде знати. Максим два тижні хворів на кір, але в довідці лікар амбулаторії вказав ГРВІ. Він до мене з признаками кори не звертався, я відповідно не міг ставити це. Він до мене звернувся з простудними признаками і вчора прийшов, взяв довідку з оздоровленням. Признаки кори я не діагностував у нього. Голова Рахівського району ніякої біди у цьому не вбачає. А ось в обласному департаменті охорони здоров'я про ситуацію в Чорній Тисі взагалі нічого не знали. Я не готова відповісти вам за того лікаря, який не подав екстрене повідомлення. Я думаю, що це буде в подальшому і наше службове розстеження в районі і в області, чого так сталося. За два тижні у школу нарешті приїхали санепідеміологи, провели дезінфекцію. Таких же заходів жили і в школах Львівської області. Там теж продовжують хворіти діти. Спалах кору зафіксували в 6 школах Львова. Є інфіковані також у Трускавці, Червонограді, Пустомирівському районі. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Галина Якушко, Юрій Голубін, Казінові Автанас, новини, телеканал Інтер. Небезпечний ремонт. В одній зі шкіл Рівного діти скаржаться на головний біль. Нездужання відчувають після уроків фізкультури у новому залі. Батьки звернулися у лабораторний центр і виявилося, вміст фенолу у повітрі у залі перевищує норму в 11 разів. Дивний запах у спортзалі вчителі помітили давно. Він з'явився практично відразу після ремонту. Багато учнів стали скаржитися на головний біль. В мене старший займається танцями. І коли вони після тренування танців виходять з спортзали, кажуть, що немає чим дихати і дуже болить голова. Я щодня приїжджав за півтори години до початку уроків і змушений був відкривати повністю вікна і включати вентиляційну витяжку, щоб повітря хоч трохи очистити. Я навіть і в лікарню попав, тому що лежав з інтоксикацією, а причини, так скажемо, не встановили. Батьки занепокоїлися, звернулися у лабораторний центр. Виявилося, в повітрі повно шкідливих речовин. Мало місце перевищення по фенолу в 11 разів і майже в 2,5 рази формальдегіда. Ці концентрації, які були визначені, можуть визвати гостре отруєння. У школі припускають високий рівень шкідливих речовин через оздоблювальні матеріали. Хоча, за документами, які надав підрядник, фарба, наприклад, абсолютно не шкідлива. Питання є витоків самих фенолів. Це або лінолеум, або фарба. Поки не буде даних експертизи, важко буде щось робити, тому що причина є основа всього, що має робитися. Зараз спортзал зачинений. Робітники неохоче зішкрябують фарбу зі стін. Аналіз фарбу. Друге не фарба, але зачем ми маємо щось скидати? Ремонтом займалася рівненська фірма, яка виграла тендер. Підрядник запевняє, працюють тільки з сертифікованими матеріалами. Працюємо з перевіреними постачальниками, які також мають ліцензії. Ми несемо відповідальність. Це робота наша, і ми будемо за власний кошт устраняти цю проблему після того, як знаємо, в чому проблема. У лабораторному центрі побоюються, що такі випадки можуть повторитися і в інших школах. Влітку у навчальних закладах зазвичай роблять ремонти. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Вартість проїзду в київському громадському транспорті невдовзі зросте до 8 гривень. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. Нові тарифи почнуть діяти від 14 липня. Одноразова поїздка коштуватиме 8 гривень, як у наземному транспорті, так і в метро. Зекономити можна буде, але лише купуючи проїзні. Тоді вартість однієї поїздки становитиме 6 гривень 30 копійок. Водночас усі наявні пільги пообіцяли залишити. Зміну тарифів чиновники традиційно пояснили подорожчанням енергоносіїв. У Чернівцях із вимогою підвищити тарифи на проїзд від 4 до 5 гривень перевізники влаштували страйк. Напередодні на вулиці міста не виїхала жодна маршрутка, але в чернівецьких чиновників своя позиція. Чи дійшли згоди, дізнавалися наші журналісти.
Пенсіонерка Марія Русо ось уже годину чекає на зупинці. Разом із внуком їй терміново потрібно на автовокзал. Та за увесь час жодної маршрутки. Хочемо їхати глибоко на кладбище до чоловіка. Чекаю ще трохи, якщо нема, вертаюся додому. На зупинках сотні людей, а все через страйк перевізників. Напередодні власники міських маршруток попередили, на дорогу не виїдуть. Вимагають підвищити тариф на проїзд із 4 до 5 гривень. Міська влада до такого страйку підготувалася. На лінії вийшли додаткові тролейбуси. Люди, чого стало менше? Водіїв тролейбусів викликали навіть з відпусток. Обурені містяни намагаються викликати таксі, дехто зупиняє попутні автівки. Таксісти будуть, да. Хай вони заробляють, але нам чимось треба доїхати. А скільки ви вже чекаєте? Півгодини, да. Стоїть питання і вертатись додому, не йти на роботу. Самі ж перевізники пояснюють, вдатися до страйку вимушені через величезні борги. Тільки на цьому підприємстві завинили більше півмільйона за пальне та запчастини. За оренду автобусів, бо у нас є 10 автобусів орендованих, ми не заплатили там. Значить, є оренда приміщень, ми теж за неї не заплатили. Тобто, якщо це взяти в сукупності, то тільки по нашому підприємству це вже доходить до мільйона. У міськраді своєю чергою розповідають, питання про підвищення тарифу готові були розглядати на засіданні виконкому. Та після акції на поступки перевізникам не йтимуть. Будуть закуповувати в лізинг нові комунальні автобуси. Це на 40 автобусів. Загальна пасажиромісткістю близько 60 людей, кожен транспортний засіб, що дозволить врегулювати ситуацію на ринку перевезень. Самі ж містяни кажуть, погодилися б на підвищення тарифів, але лише за умови, що якість перевезення суттєво покращиться. Скільки триватиме страйк, поки що невідомо. Перевізники не в благанні. Допоки вони не вгамуються або місцева влада не розширить парк комунальних автобусів, містяни в соціальних мережах закликають допомагати один одному і безкоштовно підвозити попутників. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Житомирі затримали групу злочинців. П'ятеро її учасників тривалий час грабували приватні помешкання по всій Україні. Останнє винесли речей на мільйон гривень. І за словами поліцейських, діяли вони професійно, користувалися раціями. Це чоловіки віком від 20 до 50 років. Один із них виявився навіть чемпіоном у боях без правил. Нині правоохоронці перевіряють причетність затриманих до інших злочинів. Як правило, ця група готувалася і дуже чітко і заздалегідь обирала будинки, офіси, на які буде вчинено розбійний напад або крадіжку з проникненням. Злочинна група затримана після вчинення чергового зухвалого злочину. Їм загрожує позбавлення волі терміном від 12 до 15 років з конфіскацією майна. І далі прохання про допомогу. За життя продовжує боротися 6-річний Іван із Дніпра. Майже рік тому, завдяки небайдужим українцям, родині вдалося зібрати гроші на операцію у Туреччині з видалення злоякісних пухлин. Проте рак ударив із новою силою. Рідні хлопчика знову змушені звертатися по допомогу до небайдужих. Мене звати Ваня. Іван Антонович, коротше. Шестирічний Іван Антонович – майбутній олімпійський чемпіон. Хлопець мріє присвятити своє життя великому спорту і стати професійним тренером. Карате та бокс – це все. Ага. Та поки що фізичні навантаження для хлопця під забороною через рак лімфатичних вузлів, який після кількох операцій знову активізувався. Хвороба швидко прогресує, а нещодавно Іванко не зміг звестися на ноги. Три тижні назад, приблизно, йому повністю відказали ноги. Отек ми зняли, він почав знову ходити. Це пораження лімфи йде. Лімфосистема повністю. Появляються лімфи в легких, в брюшній полості. Родина відразу ж звернулася до українських лікарів, та, на жаль, допомогти хлопчику не змогли. Ризик, що він не переживе необхідних багатьох операцій, надто високий. Вітчизняні фахівці порадили повернутися до спеціалістів Туреччини. Нам сказали, звісно, що нам тут більше не допоможуть, тому що у нього лімфа в легких, жидкість в легких, і на даний момент вже пішла жидкість в коленях. А на даний момент нам потрібно дорогостоюче лечення в Турції, оскільки ми там вже оперувались. Це дорогостоюче аналізи, операція на легких, удалення лімфи, викачування жидкості з легких і з коленок.
Турецька клініка вже надіслала рахунок. Тільки при повній його оплаті медики готові допомогти хлопцеві провести усі необхідні аналізи та операції із видалення пухлин. Загалом необхідно 30 тисяч доларів. Сума для родини непідйомна. Оскільки суми колосальні і потрачено у нас вже було дуже великі суми грошей на операції в Стамбулі і операції в Києві, прошу всіх неравнодушних, хто чи може допомогти моєму дитині. Даніїл Снісар, Сергій Єрьоменко, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер». Допомогти врятувати Івана можете і ви. Номер банківської карти, на яку слід переказати гроші, зараз на екрані. І ці ж реквізити і контакти батьків хлопчика можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуск. Сполучені Штати засудили відкриття Керченського мосту. Про це йдеться у заяві представниці Держдепу Гізер Нойерт. Крим – це частина України, а міст – черговий натяк Росії на те, що вона й далі готова порушувати міжнародне право, підкреслила Нойерт. Напередодні Євросоюз також засудив будівництво мосту і назвав це черговим порушенням суверенітету та територіальної цілісності України. Ми бачили відкриття Керченського мосту, як Володимир Путін сідає у вантажівку і їде в ній цим мостом. Це не тільки чергова спроба Росії зміцнити незаконне захоплення і окупацію Криму, а ще й перешкоджання судноплавству. Міст фактично обмежує постачання товарів, і це позначиться передусім на мешканцях півострова. Військово-морські навчання НАТО стартували у Грузії. Вони триватимуть до 18 травня в акваторії грузинського порту Поті. У маневрах, окрім суден берегової охорони Грузії, беруть участь кораблі Британії, Туреччини, Болгарії та Румунії. Їхня мета – покращення взаємодії військових структур Грузії та держав-членів Північно-Атлантичного Союзу. Нагадаю, у серпні 2008-го під час вторгнення російська армія знищила практично всі кораблі ВМС Грузії. Лише кілька суден вдалося евакуювати до Батумі. КНДР скасувала переговори з Південною Кореєю. Зустріч була запланована на сьогодні, але Пхеньян розлютили спільні військові навчання південного сусіда та Сполучених Штатів. Кім Чен Ын назвав їх провокацією і навіть пригрозив зривом історичного саміту за участі США та КНДР, який призначили на 12 червня. Прикро, але такий крок повністю суперечить духу і цілям досягнутих домовленостей між лідерами обох Корей, заявили у Сеулі і наголосили, що спільні з американцями маневри були узгоджені заздалегідь у рамках угоди про взаємну оборону. Нагадаю, потепління у відносинах між представниками Північної та Південної Корей почалося ще під час зимової олімпіади. Наприкінці квітня лідери обох країн зустрілися особисто і потисли одне одному руки. Шотландія сказала «ні» Брекзиту. Більшість місцевих парламентаріїв відмовилися підтримати законопроект про вихід Великої Британії з Євросоюзу. Лондон поки що ніяк не відреагував на цей крок Единбурга. І якщо британська прем'єр Тереза Мей все ж наважиться проігнорувати рішення шотландського парламенту, це стане першим таким випадком в історії. Велика Британія має вийти зі складу ЄС у березні 2019 року, утім офіційна процедура може затягтися до кінця 2020-го. Одна людина загинула і троє зазнали поранень унаслідок вибуху в одному з медичних центрів округу Оранж у Каліфорнії. Причини вибуху наразі з'ясовують. Відомо, що рвонуло всередині будівлі. Найбільше постраждав другий поверх. Там повилітали шибки та двері. Як повідомила CNN, з посиланням на джерело в правоохоронних органах, вибух, імовірно, був навмисним, але поки що рано говорити більше. Слідчі наразі з'ясовують причини вибуху і перевіряють будівлю зсередини. Дітей серед постраждалих немає. Ми збираємо зараз якомога більше інформації від родичів пацієнтів, очевидців і персоналу.
Потужний шторм налетів на американські штати Нью-Йорк і Коннектикут. Вітер, зливи, громовиця і град спричинили хаос на дорогах і перебої з електропостачанням. Люди зняли відео, як вирувала негода, та викладали у мережу. На кадрах видно град завбільшки із м'яч для гольфа. Про постраждалих наразі невідомо. Є кілька повідомлень про незначні пошкодження будинків. Утім, лихощі може чатувати попереду. У Коннектикуті попередили про наближення торнадо. Червоний останній рівень тривоги оголосили на Гаваях через виверження там вулкана Кілауеа. Він прокинувся понад тиждень тому. Над кратером у повітря здіймаються бризки лави заввишки 500 метрів і лунають вибухи. Через небувалу активність Кілауеа вже евакуювали тисячі людей. Утім, це не завадило деяким відчайдухам зафільмувати унікальне відео природного явища. Нічні кадри з бризками схожі на фейерверк. Дональд Трамп удруге навідав дружину у лікарні і запевнив, що її випушують уже до кінця тижня. Меланії Трамп 14 травня видалили доброякісну пухлину на нирці. Операція минула успішно. Перша леді США почувається добре, заявив президент. Про проблеми зі здоров'ям у Меланії ніхто не знав до останнього. Два дні тому подружжя чекали на офіційному відкритті американського посольства в Єрусалимі, але туди приїхала дочка Трампа Іванка разом зі своїм чоловіком Джаредом Кушнером. Новий фільм режисера Ларса фон Трієра убурив глядачів на Каннському кінофестивалі. Десятки людей під час сеансу вийшли з зали. Стрічка «Будинок, який збудував Джек» про серійного вбивцю збентежила і критиків. Деякі назвали її мерзенною. Головну роль у фільмі зіграв Мет Ділон. Засвітилася в кіно і Ума Турман. Актори поки що утримуються від коментарів, мовчить і режисер. Ларс фон Трієр не вперше опиняється в центрі скандалу в Каннах. Минулого разу він заявив, що співчуває Гітлерові. У Нідерландах знайшли нове призначення для конопель. Один із місцевих виготовляє із рослини скутери. Більше знає Катерина Кравець. Вані Коленбрандер з Амстердама наразі єдиний у місті, хто не переводить марихуану на дим, а знайшов для неї геть інше застосування. Нідерландський винахідник взявся використовувати рослину для виробництва скутерів. Металевий каркас обитий тканиною, виробленою з різновиду канабісу. Він придатний до використання у промисловості, як текстиль або матеріал для ізоляції. Це напрочуд міцний матеріал і до того ж дешевий. Його можна використовувати для оббивки будь-яких деталей з металу та пластику. Найкраще канабіс поєднувати із льоном, тоді виходить надзвичайно стійке волокно. Хлопець каже, така ідея з'явилася в нього 11 років тому, коли він навчався у коледжі. Відтоді розробляв різні прототипи скутера з конопель. Нинішній варіант – остаточне бачення винахідника. Перша партія з 10 скутерів розійшлася напрочуд швидко. Коленбрандер також запропонував свою, полегшену модель каркасу скутера. Його прототип працює на електриці. Зарядки вистачає на 4 години. За цей час можна, приміром, здолати 80 кілометрів за швидкістю 45 км. Це одні з найбільш екологічних скутерів у світі. В ході виробництва в атмосферу потрапляє найменша кількість викидів, тож це мінімальна шкода для довкілля. Сам скутер із таким екоприладдям зможе слугувати близько 20 років, залежно від того, як часто його використовуватимуть, а потім усе можна пустити на біопаливо. Нині винахідник, каже, збирає замовлення на нову партію скутерів, а згодом збирається розширити виробництво. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». 85 мільйонів доларів віддали у Нью-Йорку на торгах за полотно Малевича «Супрематична композиція». Це рекордна ціна з-поміж усіх робіт художника-авангардиста. Казимір Малевич написав картину 1916 року. Ім'я нового власника полотна не розголошують, а загалом аукціону «Крістіс» за день вдалося вторгувати майже 420 мільйонів доларів за роботи модерністів та імпресіоністів. Участь у торгах взяли представники 35 країн світу. А ще там же у Нью-Йорку готуються до грандіозного аукціону, де на торги збираються виставити понад 1,5 лотів, які належали світовим зіркам – Вітні Г'юстон, Елтону Джону, Майклу Джексону, Бобу Ділану.
Утім, фаворитом торгів в аукціонному домі вважають першу електричну гітару одного з учасників культового квартету «Бітлз» Джорджа Харрісона. За неї сподіваються отримати півмільйона доларів. Торги відбудуться 19 травня. Українських альпіністів, які застрягли на Евересті, вже евакуювали. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала громадська активістка. Тарас Позній наразі перебуває у лікарні. З переохолодженням йдеться у повідомленні. Другий альпініст Роман Городечний почувається добре і не потребує медичної допомоги. 14 травня українці підкорили Еверест, виклали фото експедиції у соцмережі, але під час спуску у них виникли проблеми і їм довелося 10 годин чекати на рятувальників. Гелікоптер вирушив на допомогу лише на світанку. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.